енергозберігаюча укладка на стайлер VGR. Він в мене з'явився нещодавно, тому тільки освоюю цей апарат. Трохи просушую основну довжину, а далі беру насадки на браш. До речі, в комплекті 2 штуки різного діаметру. Дуже зручно, що вони мають обертову функцію, тому нічого складного і більше немає проблем з укладкою на браш. Через 10 хвилин отримаємо шикарну гладку гриву, але цього мені недостатньо, тому переходимо до насадок для локонів. Самі насадки дуже круто притягують волосся, є 3 температурних режими та 2 режими швидкості, тому зможете налаштувати все під себе. А ось такі локони я отримала. Взагалі найкраща укладка та, яка вам подобається. І це для мене особисто той самий випадок. Коштує набір 3599 гривень, а посилання є в шапці профіля.